Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ настільних ігор». Це Роман і настільні новини. Перш за все, традиційно хочу подякувати всім нашим патронам, що підтримують канал фінансово. Завдяки цьому ми маємо змогу технічно розвиватися. Також дякую всім, хто ставить лайки чи дізлайки під нашими відео, а також коментує їх. Така підтримка теж дуже важлива, бо вона дозволяє системам YouTube просувати наше відео все більшій кількості людей в рекомендованому, і сподіваюся, завдяки цьому наше ком'юніті буде якісно зростати. А тепер традиційно першим блоком переходимо до новин українського ринку. І першими нас сьогодні радують Lord of Boards. В себе на сайті вони вже запустили преордер-кампанію на чудову настільну декбілдингову гру «Відважні Нормандія». Це дуельна іграшка по мотивам, можна сказати, Другої світової війни. На передзамовленні зараз ви маєте змогу взяти цю чудову гру всього за 680 гривень. І така ціна буде тривати до 30 червня. Потім в ретейлі буде трошки дорожче. А надходження гри планується уже десь в липні цього року, тож не так багато лишилось чекати. Також друга новинка від Lord of Boards. Знову ж таки, в себе на сторінці вони опублікували уже перекладені українською правила настільної гри «Адріані Вал». Посилання, звісно ж, на преордер і на самі правила ви знайдете внизу під цим відео. Наступними нас радує компанія Гікач. Отже, першою новинкою від них це буде локалізація такої чудової гри, як «Кемет». Власне, нового її перевидання Blood and Sand, який був профінансований на платформі Kickstarter. Це є оновлена версія оригінального Кемета з збільшеними та якіснішими мініатюрками, з заміненими пірамідками. В оригіналі там були чотиригранні кубики зі збільшеним полем, чуть-чуть покращеною іконографікою і, в принципі, кращими компонентами. Також, що дуже важливо, автори покращили правила самої гри, було взято дуже багато правок від ком'юніті і йшла жвава бесіда на платформі BoardGameGeek. Збиралися відгуки від гравців, що варто покращити чи змінити і тому подібне. На основі цього була придумана так звана версія правил 1.5. І, власне, на її основі і випущена нова версія цієї іграшки. Отже, Гікач буде її локалізувати, причому, оскільки сама гра практично мова незалежна, перекласти варто лише правила та підказки для гравців, то гра буде одразу двома мовами, російською і українською, це все ви отримаєте однією коробочкою. А друга новинка від Гікача – це є свіженько анонсована гра від Fantasy Flight Games. В оригіналі називається Unfathomable, а в українському перекладі вона буде мати назву «Невимовне». Отже, це гра в світі Говарда Лавкрафта, його ктулхіанських міфів. Проте, механічно, гра – це є повністю копія старенької іграшки Battlestar Galactica. В даному сетінгу, власне, в «Невимовному» ви будете знаходитися в ролі пасажирів на морському лайнері, проте серед вас, серед всіх пасажирів будуть зрадники. В даному випадку це будуть так звані діпвани, тобто такі собі гібриди людей і підводних жителів. І, власне, на початку партії не обов'язково всі гравці будуть там людьми чи зрадниками. Може випасти так, що всі будуть простими людьми, а в якийсь певний момент, вже в другій фазі гри, як і в Battlestar Galactica було, хтось 100% стане зрадником і почне грати за іншу сторону. Може атакувати тоді людей і тому подібне. Плюс і самим людям буде непереливки, тому що під час подорожі будуть закінчуватися припаси, будуть ставатися якісь кризи, їм це все треба долати. Звісно ж, зрадники будуть їм цьому активно заважати. Тож, оригінальна гра була просто бомбовою, та й залишається просто бомбовою, якщо хтось її зможе дістати. А новинка вийде уже доволі скоро, і українська версія буде друкуватися разом зі світовим накладом, тож ви отримаєте свою іграшку одночасно українською мовою, в той час як більшість світу отримує її англійською, що дуже круто. А тепер перейдімо до міжнародних новин. І перша новина у нас сьогодні від видавництва Key Masters Game.
вони анонсували свою чергову гру під назвою Trails. Trails – це фактично соло-версія їхньої іншої іграшки Parks. От там ви її бачите на поличці. Отже, це гра про туристів, які відвідують різноманітні національні парки Америки, збирають фотографії, якісь там листочки, камінці, види і тому подібне, влаштовують табір, щоб перепочити. Якщо оригінальна гра це була більше гонка і екшн-менеджмент, вам треба було старатися максимально ефективно використати доступні вам ходи, щоб набрати побільше виграшних балів, то соло-версія буде нагадувати більше головоломку. Ви так само будете намагатися максимально ефективно використати наявні у вас ходи та ресурси, щоб фактично побачити побільше та отримати побільше вражень від споглядання національних парків. Цього лиш минулого року вийшла нова версія такої декбілдингової гри, як Ельдорадо. Я маю на увазі нова, це в кращому графічному дизайні та зі збільшеними картками. І так само, як і оригінал мав доповнення, так і для нової версії анонсували доповнення під назвою Heroes and Hexes. Зараз ви бачите його обкладинку. Це просто перероблене доповнення, яке було до базової гри, яке додавить вам нові тайли, звісно ж, нові картки та нові території з прокляттями. Renegade Game Studios уже на вересень анонсували свою чергову новинку, цього разу від іменитого автора Річарда Гарфілда. Хто не знає, це є автор такої крутої гри, як Magic the Gathering та й інших іграшок. Власне, гра буде називатися The Hunger, і в ній ми в ролі вампірів будемо на випередки полювати вночі на людей, виконувати якісь свої секретні місії. І саме головне, що до кінця партії нам треба вчасно встигнути повернутися в свій замок. Прикол в тому, що чим більш ефективно ми полюємо і чим більше віджираємось, тим повільніше ми стаємо. Ну, з повним пузіком важко бігати. І, власне, тут дуже важливо правильно розрахувати свої сили та до світанку встигнути таки заховатися в трону. Також Ренегати у себе на сайті відкрили передзамовлення на Big Box для своєї гри Paladins of the West Kingdom. Власне, за $30 ви отримаєте велику коробку, в яку влізає базова версія гри, доповнення City of Crowns, яке недавно було на Kickstarter, також всі металеві монетки та покращені компоненти, які так само були на Kickstarter. Автори серії Escape Tales анонсували свою чергову іграшку. Це буде гра під назвою Book of Rituals, і вона буде в вигляді книги з різноманітними пазлами та головоломками. Власне, по сюжету цієї гри ми в ролі алхіміків пробуємо завершити певний ритуал. Автори обіцяють, що гра нам забезпечить приблизно 30 годин ігроладу та різноманітних загадок, в процесі яких ми будемо складати певну історію. І саме головне, що ця історія буде мати кілька різноманітних закінчень, залежно від того, як буде йти наш прогрес. Вихід гри уже планують на вересень або жовтень цього року. Корейський магазин Daytree Games засвітив свіженькі фото нової версії старенької іграшки Рейнера Кніці на механіку аукціону під назвою Ra. Власне, ці фотографії ви зараз можете бачити у себе на екрані. Як бачите, компоненти виглядають доволі делюксово, навіть монетки позолотили. Portal Games запустили веб-сайт для своєї новенької іграшки Dune – Chaos Secrets. Власне, це гра на механіці їхньої іншої гри детектів, де ви будете мотати колоду карток, робити якісь вибори, якісь перевірки, спілкуватись з купою персонажів, опитувати, взнавати якусь інформацію, дізнаватися її навіть, можливо, десь в реальному світі і таким чином старатися прийти до кінця певної історії, зробити якісь висновки. Як ви зрозуміли, новенька іграшка присвячена свіженькому фільму «Дюна» Дені Вільньова.
І, власне, уже в липні цього року планується кампанія на преордер цієї гри, а сама гра має надійти в продаж в жовтні місяці. Ще одна міжнародна новина, проте про неї я вже згадав в українському блоці новин. Fantasy Flight Games анонсували іграшку Unfathomable по міфам Лавкрафта, а фактично це є реімплементація їхньої старої гри Battlestar Galactica. Механіка залишиться практично рівно та сама, судячи зі статті, яку вони виклали у себе на сайті. А сетінг, звісно ж, з творів Лавкрафта. Ми будемо плавати на лайнері в Атлантичному океані, протистояти нам будуть діпвани, які будуть намагатися скормити всіх людей, батьку Дагону та матері Гідрі. Ще одна новина від Fantasy Flight Games. Вони вже випустили в продаж свіже доповнення до настільної версії жаху Аркема, не карткової, під назвою Secrets of the Order. Власне, в цьому доповненні ми будемо блукати по новій мапі French Hills, що в Масачусетсі. Власне, отримуємо 4 нових інвестигейтора, 3 здорових сюжетних кампанії, і в цьому доповненні ми на кінець зможемо протистояти відомій по іншим іграм від FFG по Лавкрафту ложі срібних сутінок. Компанія Gale Force 9 у себе на сайті виклала доволі цікавий тизер, який явно натякає, що невдовзі ми отримаємо доповнення до Дюни, яка, до речі, недавно вийшла українською мовою. Тож чекаємо на також український анонс доповнення. А тепер перейдімо до новин краудфандингу. І перша іграшка сьогодні для тих, кому не вистачає політики в житті. Власне, гра про Liferation. В ній вам треба буде взяти на себе управління одною з 9 світових держав та боротися за владу, укладати різні дипломатичні та торгові союзи, боротися з санкціями та іншими напастями і, звісно ж, зробити свою державу самою потужною та владною у світі. Якщо ж вам політика не до вподоби, а хочете займатися більш мирними справами, то наступний проект Scoring Circleville дозволить вам це зробити. Власне, в ньому ви можете відчути себе урбаністом і попробувати перебудувати невдало сплановане місто. Ви будете руйнувати райони, які спочатку будувалися в вигляді такому кольцевому, і вулиці всі відходять від них як радіально, як у Львові, до речі, та будете рівняти цілі квартали і перебудовувати їх на більш зручні квадратні квартали та створювати своє місто мрії. Компанія Japanime продовжує клепати різноманітні кікстартери, і цього року, цього разу, вони запустили кампанію одразу з 3 іграшками. Отже, перша з них – Марго, де нам треба буде рятувати Фей з замку. Друга гра – Латрія, де ми вибираємо одного з лідерів Сонця, Місяця або Полярної Зірки, секретно, звісно ж. І голосуємо за те, хто з цих 3 лідерів стане головним лідером, та будемо впродовж партії намагатися всіляко цьому сприяти. І третя гра під назвою Night Clan, в якому нам треба буде ховати своїх дочок та скарби від злосного троля. Наступний проект Arkham Wars. Це дуельна карткова іграшка тактична, де ми будемо під час свого ходу розігрувати на поле бою різноманітні картки з сорочкою вверх, потім одночасно з опонентом відкриваємо їх всіх, активуємо якісь уже існуючі на полі картки, розігруємо ті, які ми повикладали, виводимо на поле нові юніти. І наша задача до кінця 9-го раунду втримати більш переможну ситуацію на полі бою. War Room, друга редакція. Це нова настільна гра, точніше, уже друга редакція іграшки War Room від автора такої відомої гри, як Axis and Allies. Власне, це
масштабна стратегічна іграшка про Другу світову війну, де нам в ролі генералів треба буде управляти різноманітними військами, просто на здоровенній мапі готуйте великий стіл. І якщо ви хотіли відчути себе таким мегамозком генералом, який так сурово стоять над стратегічними картами та пересувають свої війська, віддають команди, ви маєте змогу це зробити якраз в тій грі. Виглядає вона дуже круто і масштабно. Heroes of Barcadia. Це доволі веселий, пивний данжен-кроулер, де в ролі ваших персонажів будуть виступати пивні кухлі. І вся фішка в тому, що ваш пивний кухоль і залишки пива в ньому – це є ваше життя. То якщо вам будуть наносити рани, ви будете пити пиво. Якщо вас будуть відхилювати, то ви будете доливати пиво в свій кухоль. От така от весела паті-гра. І фінальний проект на сьогодні – Deliverance. Це тактична кооперативна іграшка про ангелів-демонів і різноманітних святих, які застрягли в замісі між першими і другими. А це були всі новини та проекти на сьогодні. З вами був Роман. До наступних зустрічей.